In 2 Corinthians chapter 1, we are reminded to remember and to pray for those who face deadly peril. In this next interview, you're going to hear from one of our sisters in Christ who is in the Ukraine and has been going through and facing such deadly peril. We at Lutheran Church Charities continue to support those who face suffering and are in need in the Ukraine. We ask that you would take a moment to pray as you listen to the faith expressed in this interview, that you might remember them and that you might encourage them with your prayers. Мене звуть Наталя. Я живу в Україні, місто Баштанка Миколаївської області. Було нормальне життя. Жили звичайним життям. Сім'я, дітя. Коли розпочалась війна, це ми дізналися від доньки. Вони не вірилися в це. І сказала, що бомблять Миколаїв. Розпочалась війна. Була паніка, був шок. І не вірилося в те. Зачепила так, що я навіть сама була під обстрілами. Потрапила мені два рази під обстріли. Було страшно. Перший раз потрапила під обстріл, коли бігли в укриття з дому. І почався сильний обстріл. Забори ми впали, а осколки торохтіли по заборам. Якби ми не впали, мабуть, мене вже б не було. Це дійшло, що я була на волосах від гейпенів. Дякуючи Богу, він нас зберіг. Він нас провів дорогою. Молитва була. Така потужна була молитва. Молилися навіть ті, хто не знав молитви. Але, слава Богу, ми залишилися живі. Життя дуже просто. Ти живеш майже в постійному страху. Боїшся виходити з дому. Страх. Такий страх. Постійний страх. Можливо, хтось посчитає, що для когось із нас тут війна закінчилась, що всі живуть своїм життям. Так, ми живемо. Ми живемо в стані війни, ми живемо з війною, ми живемо в страху із страхом. Такого стану не побажаєш нікому, навіть ворогу. Ми надіємося на те, що ця війна поскоріше б вона закінчилася. Щоб ми жили так, як ми жили раніше, навіть краще. Що значить для вас і вашої сім'ї, і общества, в якому ви знаходитесь, наличие місцевої общини, яка вас підтримує? Підтримка. Молитвена підтримка, фінансова підтримка. Продуктові набори видавались. Була дуже сильна допомога. Це в першу чергу допомога. Друге, не було змоги купити ліки. Потребували цього дуже сильно. І отримували допомогу. Пастир, дякую. Сказати велике дякую. Велике дякую. Тому що допомога завжди доречна. Вона завжди потрібна зараз, так як. Потреби є, можливості зараз мало цього всього отримати. Є потреба і в медикаментозній допомозі, продуктовій, і в молитвеній підтримці. І дякуємо за вашу молитву, за ваші підтримки, за вашу допомогу, за все те, що ви є, і за все, що ви робите для нас. Дякую велике.
Дякую.